Добрий день, шановні члени журі. Я Сидик Ярина, учениця 9-го Б-класу Прилуцької гімназії номер 10. Пропоную до вашої уваги науково-дослідницький проект на тему «Зміни в галузевій та територіальній структурі вирощування технічних культур в Україні та в Чернігівській області». Рослинництво як галузь сільського господарства є важливою складовою первинного сектору економіки України, тому дослідження різних його аспектів є необхідним. Важливими є дослідження географів щодо сільського господарства. В даній роботі дослідження зміни в географії найважливіших технічних культур в Україні та Чернігівській області. Основою дослідницького проекту стали дані сайту Головного управління статистики України та Чернігівської області. Держава приділяє значну увагу розвитку аграрного сектору економіки України. Про це свідчать закони України щодо розвитку сільського господарства. Також прийняті програми розвитку деяких галузей рослинництва, наприклад, щодо вирощування сої. До технічних належать різноманітні культури, які мають різне призначення. В даній роботі досліджені основні технічні культури, які вирощують в Україні. В Україні основними технічними культурами є соняшник, соя, ріпак і цукровий буряк. На даному слайді продемонстрована динаміка виробництва цих культур за останні 4 роки. Важливими серед технічних культур є олійні культури. За роки незалежності значно зросли посівні площі під соняшником та соєю. Королем сапневого поля називають соняшник. В минулому найбільші посіви соняшнику завжди були зосереджені в середньостеповій та південностеповій підзонах. Проте, внаслідок підвищення температури повітря в період сучасних кліматичних змін сформувалися сприятливі умови для вирощування соняшнику в лісостепу і навіть на поліссі. Вплинули також досягнення селекції, виведені рання стиглі сорти. Найбільші площі відведені під соняшник в південній частині лісостепу та в північно-степовій і середньостеповій підзонах. Лідерами серед областей є Кіровоградська, Дніпропетровська, Харківська, Запорізька. Кожна з них має понад півмільйона гектарів під соняшником. Найбільший урожай насіння соняшника в Україні було зібрано у 2021 році. 2 наступні воєнні роки відмічаємо зменшення даного показника. Найбільшими виробниками насіння соняшника є Кіровоградська, Харківська, Дніпропетровська області. В Україні значні відмінності врожайності даної культури. Він є важливою медоносною культурою. Завдяки бджолозапиленню урожайність насіння соняшника підвищується на 40-45%. У 2021 році найвищу урожайність мали області лісостепової зони – Тернопільська, Вінницька, Черкаська, Хмельницька. Найменшу урожайність мали аграрії Луганської, Херсонської, Запорізької, Донецької областей. Це області з посушливим кліматом та менш родючими ґрунтами, отже вплив агрокліматичних умов на результативність рослинства очевидний. Важливою технічною культурою є соя, попит на яку зростає. У 2020 році посівні площі сої становили 1,3 мільйонів гектарів. У 2022 році – 1,5 мільйони гектарів. Найбільші площі під сою в Хмельницькій, Полтавській, Житомирській, Вінницькій, Київській областях. За розрахунками науковців, соя здатна формувати урожаї до 150 центнерів з гектара. На сьогодні рекордні врожаї становлять 60-75 центнерів з гектара. У 2023 році зібрано найбільший урожай соні – понад 5 мільйонів тонн. Найбільше її зібрано в Хмельницькій, Львівській, Тернопільській, Полтавській областях. Найвища урожайність простежується у Запорізькій, Херсонській, Хмельницькій, Тернопільській областях. На третьому місці в країні серед олійних культур знаходиться ріпак. Його вирощують переважно як озиму культуру. Ярий ріпак кольза займає незначні площі. Тривалий час ріпак залишався основною олійною культурою в Україні, допоки поляни заполонив соняшник. Завдяки тому, що ріпак може ефективно використовуватися для виготовлення біопалива, на початку 21 століття в Україні ця культура почала завойовувати все нові і нові площі. Найбільші площі під ріпаком у 2020 році були у Дніпропетровській, Одеській, Запорізькій, Херсонській, Хмельницькій областях. Таку динаміку мають посівні площі під ріпаком та виробництво насіння ріпаку. Цукровий буряк посідає почесне місце серед технічних культур. Він досить вимогливий до умов вирощування. Він потребує родючих ґрунтів та достатньої кількості опадів. Найкращі умови для нього в лісостеповій агрокліматичній зоні. В 1990 році площі під буряком цукровим становили 1,605,4 тисяч гектарів. В 2023 році 213 тисяч гектарів. Аграрний сектор Чернігівщини є досить потужним. Він дає близько 40% ВВП області. Важливе місце посідає вирощування технічних культур. Завдяки своєму унікальному природно-кліматичному розташуванню на межі двох зон Полісся та лісостепу в порівнянні з іншими регіонами країни, Чернігівська область має досить добре забезпечення опадами. За рік випадає 600-650 мм опадів. Особливо сприятливі агрокліматичні умови для розвитку рослинництва в південній частині Чернігівської області, де поширені родючі чорноземні ґрунти.
Значні зміни відбулися в розподілі посівних площ під технічними культурами в Чернігівській області. Оскільки Чернігівська область розміщена в двох природних зонах, абсолютні переваги в вирощуванні сільськогосподарських культур має південна частина області. Райони, розміщені в південній частині Чернігівщини, мають ряд переваг. Це більш родючі ґрунти, більша кількість сонячного тепла, а тому вони лідирують за основними показниками розвитку рослинництва. Значні відмінності простежуються в врожайності соняшника. При середній врожайності 29,5 центнерів з гектара. Найвищі показники мають Варвинський та Лалевський Бахмацькі райони. В північній частині області значно нижча врожайність в Корюківському, Семенівському і Новгород-Сіверському. Значні відмінності врожайності даних культур свідчать про велику залежність результативності рослинництва від агрокліматичних умов, тому важливим є вибір найбільш продуктивних культур для кожного господарства. В результаті проведення такого цікавого об'ємного дослідження зроблені важливі висновки. В результаті дослідження встановлено, що за роки незалежності відбулися значні зміни в сегменті технічних культур України в цілому та в Чернігівській області, зокрема. Змінилася структура посівних площ, значно зросла урожайність багатьох культур, відбулися зміни в географії рослинництва. Результати даного дослідницького проєкту були представлені на учнівській науково-практичній конференції. Тези даної роботи були подані до збірника 4-ї міжнародної науково-практичної конференції, обдарованої учнівської та студентської молоді «Новітні технології сучасного суспільства». Результати дослідження можуть бути використані вчителями географії, учнями, студентами географічних, економічних та аграрних факультетів, фермерами. Дякую за увагу.